Майже добу прикордонники разом із рятувальниками шукали двох чоловіків, які при спробі потрапити до Румунії заблукали у Карпатах. Горе-туристи самі зателефонували на гарячу лінію ДСНС та повідомили, що втратили орієнтування у прикордонні та потребують допомоги. Тільки під ранок одна з пошукових груп прикордонників натрапила на сліди заблукалих. Двох 22-річних мешканців Київської області, знесилених та замерзлих, знайшли за кілька кілометрів від населеного пункту Долішній Шепіт. Чоловіків доставили до прикордонного підрозділу, обігріли та склали на них адмінпротоколи за спробу незаконного перетинання кордону.